Нещодавно волонтери благодійної організації «Європейський фонд допомоги» разом з партнерами фонду відвідали прикордоння Сумщини, яке постійно знаходиться під ворожими обстрілами. Наразі там залишаються родини з дітками, які продовжують вірити в Збройні Сили України. Дякуємо партнерам фонду – Ульянівському хлібозаводу за наданих 200 буханок гарячого та свіжого хліба для населення. Дякуємо за надану гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів благодійному фонду «Я майбутнє» та Марті Левченко. Дякуємо за примусу благодійному фонду «Hope for Ukraine». Тепер люди матимуть змогу готувати та розігрівати їжу діткам. Дякуємо за наданий корм для тварин благодійному фонду «Help UN». Діти щасливі отримувати допомогу в цей нелегкий час. Наші партнери придбали примуси для діток, бо на цій території це дуже край як необхідно. Хочу цим відео сказати, що все ми передаємо, і найголовніше, щоб у дітей була зима тепла. Дякую за допомогу при кордоні.